Село Іверське – один з найбільших населених пунктів Олександрівського району. Звісно, що і проблем вистачає. Зустрітися з керівництвом району та обговорити насущне жителі Іверського зібралися у місцевому клубі. По-перше, зупинилися на соціальній відповідальності бізнесу. Я розумію, зараз все частне, все частне. Ну, каких-то 2 роки назад на ФАПі можна було купити все із лікарств. А зараз частні аптеки відмовляються поставляти лікарства. До того ж, допомоги потребує місцевий фельдшерсько-акушерський пункт, у якому відсутнє опалення. Та особливо Іверському потрібен дитячий садок, якого зараз немає. За проєктом, разом із дитячим садком школа отримає їдальню та актову залу. Ми хочемо построїти в селі Іверське пристройку к школі і зробити там... Дети маленькие. Этим будет заниматься специализированная организация, которая работает над ним, которая знает условия, в каких должны быть эти пристройки, какие должны быть комнаты, спальные, игровые, вход, выход, внутренние туалеты. Багато запитань від мешканців було і до громадської ініціативи «Наш регіон», яких також запросили на зустріч. Адже громадська ініціатива величезну увагу приділяє вирішенню проблем дітей та молоді. Это школы. Постараемся сделать так, чтобы все школы в ближайшее время были отремонтированы. И, может быть, если мы не успеем этой осенью сделать, то весной обязательно начнем. И садики, и, безусловно, занятость молодежи. Это тоже будет приоритет, каким будем совместно с районной администрацией продумывать, как нам занимать свою молодежь. Про складнощі з оновленням матеріально-технічної бази йшлося і під час зустрічі з педагогічним колективом Олександрівського аграрного ліцею. Громадська ініціатива «Наш регіон» пообіцяла розібратися з ситуацією та сприяти у вирішенні цих проблем. Адже аграрний ліцей – чи не єдиний навчальний заклад професійної освіти олександрівчан.